На цю модель використав більше 1000 елементів лего. Масштаб мінікопії – 25 на 20 сантиметрів. Так театр виглядав роки свого заснування у 1881-му. А так виглядає зараз. Це модель театру, який знаходиться за моєю спиною. Спочатку він виглядав саме так. Це театр Монте. В подальшому був викуплений Шефером. Називався театром Шефера і радянські часи більше відомий нам як театр Чкалова. Чому саме ця модель? Тому що театр має дуже специфічну історію. Крім своєї зміни власників і перебудов конструкції, тут виступали дуже відомі люди – Шаляпін, Маяковський. Плюс тут був проведений перший в Миколаєві сеанс кінематографа. Лего – дитяча мрія, каже чоловік. Робити з нього пам'ятки архітектури почав взимку 2020 року. Лего мені подобалося ще з дитинства, але... Лего мені подобалося ще з дитинства, але як у багатьох дітей 90-х, не було можливості купувати його, гратися. Тому, коли став на ноги, з'явилася дитина. Почав масово скуповувати конструктор, складувати. Збирався побудувати лего-місто із залізницею, реалізувати свою дитячу мрію. І частково вона була реалізована. Мета серії – показати містянам красу міста та історичну значимість архітектурних пам'яток. Чоловік зібрав 20 моделей. Згодом почав розуміти, що якщо не звертати увагу, якщо самі містяни не візьмуться за збереження цих пам'яток, то наші діти їх навряд чи застануть. З тієї причини, що більшість з них побудовані з ракушняка, а він сам по собі дуже крихкий матеріал і недовговічний, тому вимагає більш частих реконструкцій і реставрацій. У музеї театру є зображення будівлі у її первозданному вигляді. Директор театру Артем Свистун говорить, робота дизайнера схожа на оригінал 19-го сторіччя. Ми дивимося, що на цьому макеті саме яким виглядав театр спочатку, яким був сучасний пластик, да, сучасний там, матеріал, який використовується. Але перш за все це графічне виконання було, яке, і хочу сказати, що дійсно атмосферно і для малечі, яка прийде, мабуть, дивитися, які конструктори да, створюють якісь певні нариси, і це вже, на жаль, не існує. Ці чаші, які знаходяться на фасадній частині. Зараз це великі колони, масивні, які деякі споплюжують, мабуть, фасадну частину театру, але деякі кажуть, що більш монументально роблять. Макет театру Олександр Єрмолаєв розбере, аби створити нові. В планах найближчим часом створити серію робіт з лего, пов'язаних з Миколаївським зоопарком. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.